В среду нам звонили и заходили славучане с вопросом о том, а будет ли обещанный перерасчет оплаты за коммунальные услуги, в котором будут учтены снижение цены на газ. С этим вопросом мы обратились к замгородскому председателю Михаилу Шинкаренко. Згідно постанови 1082 від 24 грудня 2019 року, незважаючи на те, що вона має рекомендаційний характер, у разі прийняття теплопостачальної організації, рішення щодо перерахунку, вартості, зазнання послуги, так далі, на вимогу міського голови і на виконання рішення виконавчого комітету Славутської міської ради, комунальним підприємством у ЖКГ було прийнято рішення все ж таки переглянути ті рахунки, які виставляються за опалення, за період з січня по квітень місяць включно 2020 року, тому що за грудень місяць вони в січні прорахунок робили, надавали знижку. Знижка буде надана з урахуванням фактичних витрат підприємства. І треба враховувати, що погашення заборгованості минулих періодів, то, що утворилось до 2016 року і попало під реструктуризацію, на сьогоднішній день ще не включено ні в тарифи, не фінансується з міського бюджету, тобто підприємство несе такі витрати. Але незважаючи на це, враховуючи те, що багато людей пішли на вимушений простой у зв'язку з боротьбою з коронавірусною інфекцією, вимушений карантин був, не працювали, важкий фінансовий стан, все ж таки за наполяганням таким міського голови підприємство буде робити це. І вже в платіжках, які будуть виставлені населенню в червні місяці, буде відображена ця знижка. Відповідно, вона буде у кожного, не можна сказати, скільки це буде на квартиру, це залежить від опалювальної площі. Там буде надано розрахунок, і вартість цієї знижки буде у кожного індивідуально вказана. Окремим рядком буде встановлена знижка. Тобто підприємство вкаже, кому яка знижка надається. Якщо з'явиться питання у когось з мешканців Славутича, куди ми зараз? Розрахунковий центр КП ЖКГ. Там працюють спеціалісти, буде лінія з трьома міськими телефонами, з трьома мобільними телефонами. Люди будуть відповідати на всі питання, тобто давати повністю вичерпну відповідь, з якої суми, з якої кількості спожитих гігакалорій, яка квартира, так. Якщо виникають питання, треба звертатись. Якщо там виникають якісь питання, чи не відповідають, чи там, можливо, некоректне відношення, у нас є відділ житлово-комунального господарства, можна телефонувати до відділу житлово-комунального господарства і спільно вже це питання вирішувати. Інформація щодо перерахунку, вона опублікована на сайті КПУ ЖКГ і на сайті відділу житлово-комунального господарства Славутської міської ради.